Саме добрий 11 березня на календарі. Це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. У Вінниці через негоду загинула 11-річна дівчинка. Як повідомили надзвичайники, на дитину біля зупинки громадського транспорту впало дерево. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Загалом потужний буревій у західних областях повалив десятки дерев, заблокував рух на автошляхах та позривав дахи. На Прикарпатті без світла майже 60 населених пунктів. У Калуші через негоду упала бетонна стіна на тенісному корті. А у Львові фрагмент покрівлі житлового будинку розбив припарковане авто. На сході України минулої доби жодного обстрілу, що досить незвично, зокрема для жителів Лебединського. Люди кажуть, спати в тиші вже відвикли. Майже щодня тут постійні обстріли. Напередодні по захисниках селища били з мінометів 120-го калібру. Про життя на лінії фронту – далі в матеріалі Геннадія Вівденка. Нельзя к этому привыкнуть. Мені тим більше давлення одразу. Мандражка. Ну, а смотрите, все равно работаете. Ну, а что делать? Протягом доби селище Лебединське та околиці обстріляні, зокрема, і 120-мм снарядами. Стріляли оттуда, прийшло туди, на сусіднє село. Вон хата, видите, полопана какая, шу. Это ж 5 лет уже стоїть так. Днем і ночью постоянно війна. Мешканці Лебединського вже за ці роки неймовірними зусиллями звикли до щодобових атак. З іронією кажуть, навіть незвично спати без нічного обстрілу. Якщо їх немає, ми не засипаємо. Це вже психіка. Якщо тихо, ми вже не спимо. А якщо стріляють, ми вже просто слухаємо і тоді слухаємо, хто стріляє. В яку сторону, тоді ми спимо. Олена вийшла посапати свою земельну ділянку після нічного обстрілу. У мешканців Приазов'я тут перші паростки городини. Весняні сільськогосподарські роботи вже почалися у промисловому масштабі. Нашим військам вдалося відтиснути ворога на кілька кілометрів від населених пунктів. Проте ворог цього тижня використовував в районі Лебединського гаубиці калібру 152 міліметри. Та вперше від початку року – танки. Наміри ворога, вони пов'язані з певною ситуацією, яка пов'язана з виборами президента України. Ми підготували всі елементи оперативної побудови і бойового порядку бригад, які обороняються в першому ешелоні. Тому, даючи адекватну відповідь, вже з самого початку активних дій. Ситуація поліпшилася, але небезпека не минула. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко, телеканал «Інтер» із Донецької області. Понад 30 кілограмів героїну намагався переправити через український кордон громадянин Туреччини. Як повідомили в Держприкордонслужбі, наркотики чоловік віз до Угорщини. На пункті пропуску Лужанка під час перевірки в його автівці знайшли сховок. Там було 59 брикетів. Попередня вартість товару – понад 80 мільйонів гривень. Наркокур'єра затримали, авто та порошок конфіскували. Понад 150 загиблих – такі наслідки авіатроші пасажирського лайнера в Ефіопії. Усе сталося раптово, і поки що рятувальники навіть гадки не мають, що могло спричинити катастрофу. Усі версії – далі в сюжеті. Батько Ахмеда пережив найстрашніші хвилини в житті. Його син мав квиток на фатальний рейс Адис-Абеба-Найробі. Та, на щастя, Ахмед спізнився на літак. Я мав летіти з Дубая до Адис-Абеби, а звідти до Найробі. Але в Дубаї літак затримався, через що я пропустив свій рейс до Найробі. Мені запропонували летіти наступним. Пасажирський літак державних авіаліній Ефіопії упав через 6 хвилин після виліту з Адис-Абеби. На борту було 149 пасажирів та 8 членів екіпажу. Не вижив ніхто. Судно мало приземлитися у Найробі. На облавку літака були громадяни країн Європи, Північної Америки та Азії. Серед них 12 співробітників ООН, а також родина словацького депутата, дружина, син і донька. Ми можемо підтвердити, що серед загиблих люди щонайменше 35 національностей. Ми поки ще не перевіряли двох пасажирів, тож найбільша трагедія вразила Кенію. Звідти було аж 32 пасажири.
Причина падіння поки що невідома. Керівництво авіаліній запевняє, літак був новим і справним, а пілот – досвідченим. За кілька хвилин до аварії він повідомив про технічні труднощі та попросив дозволу повернутися до Адис-Абеби. Та цього не сталося, літак розбився. Пілот Мухамед Нур був одним із працівників наших авіаліній. Він налітав більше 200 годин. Після отримання літака ми влаштували його перевірку 4 лютого цього року. Хочу сказати, що ми дуже засмучені втратою. Спеціалісти вже перевірили дотримання всіх правил під час зльоту і не помітили нічого незвичайного. Утім, радари зафіксували перепади швидкості одразу після зльоту, тож проблеми шукатимуть і в двигунах. Керівництво ефіопських авіаліній заявляє, це могло бути не падіння, а невдале екстрене приземлення. Всі питали у екіпажу, що сталося, але ніхто нічого не відповідав. Вони просто летіли то вверх, то вниз. Поки один із пасажирів не побачив у себе на телефоні, що літак, який вилетів лише 6 хвилин тому, розбився. Ефіопські авіалінії – одна з найкращих компаній на африканському континенті. За словами місцевих журналістів, у ефіопського авіаперевізника високий рівень безпеки і нові літаки. Підозру викликає те, що ефіопський літак був тієї ж моделі, як і той, що розбився в Індонезії в 2018-му – Boeing 733 MAX 8. У судна було несправне бортове обладнання. Тоді загинуло 189 людей. Слідчі закликають не поспішати з висновками. Сьогодні у Ефіопії оголосили День жалоби. Віталія Кушмарук, Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Країни Вишеградської четвірки відзначили річницю вступу до НАТО. Із цієї нагоди неподалік Варшави влаштували військові навчання. Своє озброєння продемонструвала перша танкова бригада Збройних сил Польщі. Вони відтворили атаку на позиції ворога за допомогою авіатехніки. Польща, Угорщина і Чехія приєдналися до Альянсу 20 років тому, Словаччина – ще за 5 років у 2004-му. Наші держави не хочуть війни і не зацікавлені в розпалюванні конфліктів за кордоном. Але це не означає, що інші країни не можуть скористатися нестабільністю в Східній Європі задля просування своїх інтересів. Дмитро Підручний виборов золоту медаль у гонці переслідування на чемпіонату світу в Швеції. Це перша така нагорода в історії українського чоловічого біатлону. На дистанції 12,5 кілометрів спортсмен зробив лише два промахи. Підручний фінішував з відривом у 8 секунд від найближчого суперника. Срібло у цій гонці у норвежця Йоганнеса Бьо, бронза у кантена Фійон Майє. І напередодні в столиці відбулися перші в цьому сезоні дитячі велоперегони. У швидкості та спритності змагалися 1,5 учасників. Наймолодшому – 1 рік, найстаршому – 10. За юними перегонцями стежила Юлія Касян. Від толокарів та біговелів до самокатів та велосипедів транспорт маленьких гонщиків вражає різноманіттям. Всі учасники долали одну дистанцію – 70 метрів. Та кожен у своїй групі, залежно від віку. Вже багато років катаюся на велосипеді. Велосипед – це дуже корисно, можна спортом займатися. Відкрили змагання малюки. Агнія – наймолодша учасниця перегонів. У рік і 10 місяців дівчинка хутко дісталася фінішу та виборола першу в житті нагороду. К любому виду спорту потрібно дитину привчати з маленького, тому що це спорт, це закалка, це виносливість, це терпіння, це активний образ житті. Але тоді у дітей менше буде часу на всяку ерунду. А от для трирічного Іллі ці змагання уже п'яті. Хлопчик опанував біговел, щойно почав ходити. А за рік батьки планують пересадити сина на більш дорослий транспорт – велосипед. Для координації дуже важливо. І дитина починає відчувати чувство пространства, мабуть, все-таки дух суперництва. Батьки учасників говорять, перегони – це відмінний спосіб виплеснути енергію та отримати позитивні емоції не лише дітям. Вони, оболіваючи за свою малечу, не шкодують ні оплесків, ні підбадьорюючих слів. Думаю, це так во дворі поганяли, все, а тут стимул, хочеться бути першим, стремління к лучшему. Они знают, что я их люблю, я их настраиваю, что они у меня чемпионы, что у них первое место. Если проиграют, то значит надо больше стараться. Організатори запевняють, переможців та переможених на змаганнях немає. Кожен учасник уже чемпіон. Головне правило наших перегонів – кожна дитина отримує грамоту, отримує медаль. Тобто в нас нема там перше, друге, третє місце, всі діти отримують медалі. Я чемпіон! Цьогоріч це перші змагання маленьких велошанувальників. Однак офіційно відкрити дитячий сезон організатори планують на свіжому повітрі наприкінці квітня. Юлія Касян, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.
Я бажаю вам легкого початку тижня. Прокидаємося і побачимося о 8:00.